Після заміни штатного головного пристрою на Android-магнітолу, ви швидко зрозуміли, що вас майже не чути через гучний зв'язок. Скоріш за все, ви вирішили поставити зовнішній мікрофон, який йшов в комплекті з магнітолою. Це вам не допомогло. Далі ви намагалися заклеювати або видаляти мікрофон, який знаходиться в панелі самої магнітоли, і ефект від цього був приблизно такий самий. Нарешті ви знайшли єдине правильне рішення, а саме адаптер штатних мікрофонів. Вітаю вас на каналі Tarik20ua. В цьому відео у нас буде інструкція з установки адаптера штатних мікрофонів для Android-магнітол. Ви тим часом не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Поїхали! В першу чергу хочу вас попередити, якщо у вас з заводу мікрофон в автомобіль не встановлений, ні в якому разі не купуйте китайський, тому що він з адаптером працювати не буде. Відрізнити його від оригінального дуже легко. По-перше, він коштує 300-400 гривень новий, оригінальний новий коштує 3600 гривень. По-друге, наліпка на китайському мікрофоні містить перші три букви партномера, 3BD замість 3B0 в оригіналі. Спочатку вам треба визначити, в яке місце виведені дроти мікрофона, який знаходиться в плафоні. Тут автовиробники нам пропонують три варіанти. Це або на блок Bluetooth, або безпосередньо на магнітолу, або на блок екстрених викликів. Для того, щоб визначити, куди саме виведені дроти мікрофона, треба в першу чергу від'єднати роз'єми від усіх блоків, які можуть стосуватися цієї системи, зняти з цих роз'ємів кожухи та знайти в них екрановані дроти. Це такий дріт, з якого виходить два контакти. Далі ми відключаємо мікрофон, який знаходиться в плафоні, і безпосередньо з роз'єма мікрофона ми видзвонюємо ці екрановані дроти. Коли ми знайшли потрібний дріт, то треба під'єднати мікрофон і заміряти опір в режимі 20 кОм. Мікрофон зазвичай має опір приблизно 8 кОм. Також в режимі заміру опору можна визначити полярність мікрофона. А саме, коли під'єднані щупи до мікрофона полярно, опір буде більший, ніж коли ви поміняєте їх місцями. Якщо ви знаходите дроти мікрофона безпосередньо на магнітолі, тоді вам потрібен маленький адаптер. Якщо на блоці Bluetooth або на блоці екстрених викликів, тоді вам треба середній адаптер. Якщо у вас мікрофона немає, то вам потрібен великий адаптер з проводкою в плафон. Далі розглянемо під'єднання адаптера до магнітоли. Якщо ваша магнітола має роз'єм для підключення мікрофона на джек 3,5 мм безпосередньо на корпусі, то ви замовляєте адаптер з роз'ємом на джек 3,5 мм. Якщо ж на вашій магнітолі роз'єм для підключення мікрофона виведений з 20-пінного білого конектора, значить ви замовляєте стандартний роз'єм з пінами, які підходять саме в цей 20-піновий конектор. В разі підключення через джек 3,5 мм ви просто підключаєте цей роз'єм і також підключаєте червоний дріт на 12 вольт після запалення або, наприклад, на живлення антени. Там теж є 12 вольт після запалення. Якщо ж у вас стандартний адаптер з пінами під роз'єм, будь ласка, увімкніть високу якість відео та зробіть скріншот схеми стандартної розпіновки Android-магнітоли. В цьому варіанті вам треба піни А19 та А20 20-контактного білого роз'єму замінити на піни, які йдуть безпосередньо з адаптера. А саме А19 ми заміняємо на чорний, це мінус мікрофона. А20 ми заміняємо на синій, це плюс мікрофона. Червоний дріт живлення можна підключити до піна номер А1, але тільки в тому разі, якщо туди не під'єднано вентилятор. Якщо у вас вентилятор стоїть і ви хочете, щоб він працював, варто під'єднувати червоний дріт до синього дрота, який йде з 16-контактного чорного роз'єму живлення Android-магнітоли і називається зазвичай якось типу AntPower. Далі у варіанті, якщо у вас короткий адаптер і дроти мікрофона виведено на Android-магнітолу, ви з іншої сторони адаптера, так само синій плюс чорний мінус, вставляєте безпосередньо в роз'єм, який під'єднується до штатної проводки магнітоли, саме в те місце, куди виведені дроти мікрофона. В разі, якщо у вас дроти мікрофона виведені на блок Bluetooth або блок екстрених викликів, ви замовляєте середній адаптер і дотягуєте до блока роз'єм. Далі
З роз'єму блоку ви витягаєте піни мікрофона, берете роз'єм, який йде в комплекті з адаптером, вставляєте піни в цей роз'єм і з'єднуєте той дріт, який ви дотягнули. Після під'єднання адаптера варто запустити магнітолу і впевнити, що безпосередньо на роз'ємі мікрофона мінус мікрофона має контакт з масою, і також, що між мінусом і плюсом мікрофона напруга приблизно від 3 до 5 вольт. Після цього можна під'єднувати мікрофон і перевіряти, чи знімає з нього магнітола звук, а саме під'єднати по Bluetooth свій телефон та подзвонити на якийсь телефон, який у вас є поряд. На тому телефоні, на який ви дзвоните, звісно, ви вимикаєте мікрофон і, слухаючи звук з цього телефона, треба потерти пальчиком по мікрофону штатного машини, і також треба потерти по мікрофону, який знаходиться в панелі автомагнітоли. Якщо у вас не працює штатний мікрофон, а працює той мікрофон, що в панелі, треба зайти в заводське меню та перемкнути мікрофон з панельного на зовнішній. Якщо у вас починають при цьому працювати два мікрофони одночасно, то треба видалити мікрофон, який знаходиться в панелі. Можна його відкусити, можна його відпаяти, також можна заклеїти скотчем контакти на шлейфі. Тепер вам залишається зібрати все докупи і насолоджуватись комфортним гучним зв'язком, через який вас будуть чути навіть під час руху з відкритим вікном. Тож на цьому ця загальна інструкція завершена. Окремо на каналі по можливості будуть опубліковані відео з установки конкретно по кожному автомобілю, на який мені доведеться ставити адаптер штатного мікрофона. До побачення! Force them to stop their bloody game.